Запоріжці, починаючи із завтрашнього дня і до 2 липня, згідно з графіком, розпочинається отримання надрукованих документів про освіту для випускників шкіл міста та заповнення додатків у закладах загальної середньої освіти міста. Після цього випускники 9 та 11 класів будуть отримувати документи про освіту безпосередньо у запорізьких школах. Хочу подякувати нашим освітянам, які вжили усіх необхідних заходів для забезпечення замовлення документів про освіту під час повномасштабної війни. Також відзначу, що минулий навчальний рік був дуже складним, адже він проходив в умовах дії воєнного стану, тому особливою гордістю освітньої системи міста стали 199 11-класників, нагороджених золотими та срібними медалями, та 224 дев'ятикласника, які з відзнакою завершили навчання. До речі, серед цих школярів 16 учнів з родин внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, хочу підкреслити, що на цей час пріоритетним напрямком роботи місцевої влади є підготовка до нового навчального року і створення відповідно умов для безпечного перебування дітей в закладах освіти. Особливістю нового навчального року буде те, що учні, які здобули початкову освіту в новій українській школі, навчатимуться в 5 класах за новим державним стандартом базової середньої освіти. Всі педагоги, які будуть працювати в цих класах, вже пройшли курси підвищення кваліфікації. І окрім того, зараз ми працюємо над організацією навчання школярів за змішаним режимом. Таке завдання було поставлено нам президентом нашим Володимиром Олександровичем Зеленським під час його візиту до Запоріжжя. І наостанок нагадаю, що у місті триває прийом документів для зарахування дітей до перших класів. На цей час у школах міста зараховано вже більше, ніж 4,5 тисячі дітлахів. Тож, життя триває, і наші дітки навчаються. І зазначу, гарно навчаються, навіть попри повномасштабну війну. А тому, що українці – це нація добре освічених людей. Так завжди було, так завжди буде. Обов'язково переможемо. Тихої сім ночі.